Мої вітання. Сьогодні без духовки, без міксера, смачніше за торт. Неймовірна смакота. Покажу вам, як правильно готувати начинку з будь-яких фруктів, щоб вона була справді надзвичайно смачною. Все, як завжди, дуже просто, швидко готуємо. Перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Все, як завжди. Нагрів вище середнього, не максимальний. 50 грамів цукру, потрібно зробити карамель. Цукор, кількість цукру залежить від того, наскільки ваші фрукти кислі чи солодкі. В мене це персик. Вони достатньо солодкі, можна використовувати яблука, сливу, грушу, взагалом все, що вам смачно або що є дома, те й використовуйте. Нарізаю такими середніми шматочками. Не дрібно і не крупно. Ось так. Так нарізаю всі персики. Все готово. І не забувайте, звичайно, про цукор, щоб він не згорів. Якщо цукор згорів, не жалійте 50 грамів, вимийте, змийте і зробіть нову карамель. Ось так вона має виглядати, не має вона диміти, горіти і бути чорною. Все, 25 грамів вершкового масла додаю. Нагрів не максимальний. Висипаєте ваші фрукти, в мене це персик. Робимо тепер нагрів максимальний. І фрукти ми смажимо, ми їх не тушкуємо, ми гарненько обсмажуємо. Кожен шматочок має бути в карамелі. Ось ця карамель, яку ви бачите, вона вся розійдеться, шматочки не залишаться, не хвилюйтесь, зуби не поламаємо. Це все просто воно розтане і буде все в фруктах, в персиках. Смакота. Не забувайте помішувати, максимальний нагрів смажимо. Поки там смажиться, я швиденько готую тісто. Яйце, розмір С1, 50-55 грамів, цукор 100 грамів. Цукор не збільшуйте, пів чайної ложки солі, сіль додаємо завжди. Сіль завжди покращує і підсилює смак будь-якої страви, особливо якщо це кондитерка. Кефір 300 грамів, він теплий, температура приблизно 40-50 градусів. Ось так, він має бути теплим. Борошно універсальне, вищого гатунку, пшеничне. Ніколи не давайте відразу все борошно. Я зважила 220 грамів, але трошечки залишила. Розмір яйця завжди різний. Може бути 50 грамів, а може бути 70 грамів – це яйце. А це рідина. Яйце – це не тільки жир, а й рідина. Борошна взагалом я додала 200 грамів. 20 грамів залишилось. Ось така має бути консистенція тіста. Додаю трошки ще борошна, додаю столову ложку розпушувача, це 7 грамів, дрібка ваніліна або пакетик ванільного цукру. Тісто майже вже готове. Дивіться, яка консистенція. Масло вершкове 25 грамів, я його розтопила, чи можна замінити на олію? Так, звичайно, можна, але тоді смаку вершкового не буде. Борошно ці 20 грамів я відставила. Всього 200 грамів борошна в мене пішло на цей рецепт. Тісто готове, зверніть увагу на консистенцію. Все, дуже швидко готується цей пиріг, а смак тіста тут надзвичайно класний рецепт тіста, повірте. Можете використовувати з будь-якими фруктами, і це завжди буде шедевр. Не забувайте про персики, зверніть увагу, немає ніякої рідини. Кожен шматочок повністю обсмажений і пательня майже суха. Тільки карамель там. Все, розподіляю тісто рівномірно по всій начинці. Не робіть тісто густішим. Чим більш густішим буде тісто, тим більш після випікання воно буде щільним. Все, ставлю на плиту, обов'язково накриваю кришкою, нагрів. Дивіться, в мене у нас у всіх різні і пательні, і плити. У мене максимальний 9, я буду випікати на 5. Ставлю поки нагрів 5. Не забувайте відкривати кришку, гарно пропікається, і прибирати ось цю рідину. Не потрібно, щоб вода стікала в пиріг, і цей пиріг намокав, і була там жижа. Час від часу відкривайте і витирайте обов'язково. Накриваю і випікаю далі. А ще я зробила нагрів все ж таки з 5 на 4. Ось бачите, 4. І випікаю весь час на 4. Дивіться, пиріг я пропікаю повністю.
так як діаметр в моїй сковородці різний, низ 20, а верх 26, то якщо я буду перевертати, він зламається. 26 впіхнути в 20, це таке собі, знаєте. Тому я повністю пропікаю пиріг тільки отак, з однієї сторони. Я його потім не перевертаю. Якщо у вас однаковий діаметр дна і верха, ну, можете перевернути і трошки підсмажити і цю сторону білу. Як на мене, він повністю пропікається, перевертати його не потрібно, я не хочу його просто ламати. Бачите, поверхня стає матова, повністю там, де пропечена. Тут ще трошечки сире. Просто за цим слідкуйте, зробіть так, щоб вся поверхня була матова, пропечена, і він буде повністю готовий. Нічого сирого там не буде. І перевертати його не обов'язково. І все. Накриваю і допікаю. Тож, випікався він в мене 35 хвилин, але завжди орієнтуйтесь на ваші умови. Умови у всіх різні. Він повністю пропечений, він не прилипає до ручок, він не поприлипав до стінок. Ну, в мене і пательня антипригарна, тому все. Тепер саме цікаве залишилось його перевернути і побачити, що там і як. Головне, щоб нічого не пригоріло. Такий хвилюючий момент. Треба вибрати, звичайно, о, супер, вибрати нагрів, правильний нагрів, щоб він пропікався і щоб він не горів, щоб цукор з фруктами не горів. Все, дуже ароматно і гарно, швидко, більше часу займає, звичайно, випікання, але ж ми не будемо їсти сире з вами, то час на випікання в будь-якому випадку має бути. Рецепт класний. Дуже класний. На наступний день цей пиріг залишається таким же м'якеньким і таким же ніжним. Все. Чекаю від вас відгуків. Готуйте, пишіть відгуки. Я, до речі, створила телеграм-канал для ваших фото, для ваших питань. Телеграм-канал називається Катерина Тарасенко. Чекаю там ваші відгуки, питання, фото того, що ми з вами разом готуємо. Обов'язково приготуйте цей пиріг. Я впевнена, стане вашим улюбленим. Все, як завжди, смачного!